Привіт, Україна! Перш ніж почати наше сьогоднішнє таке незаплановане емоційне відео, так як сьогодні 6 грудня, хочу привітати Україну з Днем Збройних Сил України. Дякую цим Збройним Силам, що вже 7 років підряд, як мінімум, вони боронять нашу безпеку, нашу соборність, і завдяки їм ми можемо спокійно і далі займатися своїми справами, в частності, на землі. Також на правах реклами хочу вам продемонструвати наш новий мерч, який з'явився на каналі «Сільхозпеределкин». Для придбання ви можете перейти по посиланню під даним відео, бути зареєстровані в соцмережі Facebook і ознайомитися з цим переліком мерчу на нашому каналі. Тепер до теми відео. Багато з вас, іди сюди, бо ти зараз покупаєшся ще. Іди, не треба. Багато з вас знають це поле по відосам. Ми тут вже були, тільки були ми вище. Хвости заносили після наших суперспеціалістів, професіоналів, наладчиків, розладчиків, як їх там правильно назвати, екскаваторщиків з великої букви, чи з великої літери, особливо неважливо. А у нас тут сьогодні ось, будь ласка, капля, капельний полив. У нас тут прям джерело, маленька Венеція у нас на цьому полі знову. Так як ми в цьому році рихлення тут проводили, то, дивись за малим, я так обійду зараз, то тут знову порив, але в іншому місці, трошки нижче вже. Чи не нижче, я не знаю, я щось стіряюсь, Юр. Чи тут воно і було? Та щось сильно ровно тут. Ну, не суть та важливо. Суть важлива в тому, що ось дивіться, яке бурхливе джерело утворилося тут знову. І водичка біжить. Ми... Стій там, бо ще обвал буде, Мусянь, назад. Бурхливе джерело таке утворилося. Я не знаю, скільки тут сот кубів вже води витекло. Ну, вона і продовжує текти. Не наче, як обіцяють, завтра тут вмістити багнюку нам на цьому полі. А поки що ви от спостерігаєте, як працює рихлення. А в частності, воно ось приблизно так працює. Тут уже джерело, промилася земелька десь на пів метра. Тобто рихлили ми на 35, а промилося десь на пів метра земелька. Промилася і таке джерело утворилося. Я тут забули, правда, хотів лопату взяти, щось тут якби зробити, перенаправити воду. Але, ну що ти тут, чорта, перенаправиш, як тут ось таке дійство робиться. І ця півметрова ямка, я думаю, ми пройдемо з вами трошки пізніше, прослідкуємо її слід, поки вона йде. Ну, йде вона далеченько. І повертається в Дніпро, да. Ну, кругообіг води в природі за участю людини. Ось можете спостерігати. Ось такий кругообіг. Земля зараз мерзла, і воду вона походу не сприймає, або ж це місце вже наскільки наситилося водою, що воно його просто не сприймає. І тому вода біжить, греть зна куди, вниз. Це трубопровід йде на село, ну тут такий, тут дирка, напевно, я не знаю, таке бурхливе. Одірвало трубу прям повністю, і вона ото, знаєш? Я не знаю, може одірвало, може не одірвало, ну... Диви, як бурхливо йде тут, скільки от яма площею, це ж глибиною метра два, чи 2,5, по-моєму, вони, що, чи, ні, ну два, по-моєму, не більше. Шириною ось яка, і бурхливо як іде, тут якщо от перекрити оцю рівчак оцей, вона набереться тут за 3 секунди. Йдемо по слідах, по сліду водички. До речі, це все дійство знаходиться в Запорізькій області, в Запорізькому районі, село Відрадне. Всім привіт з Відрадного, багато хто дивиться. Дякую Вові Машковському вчора за інформацію таку вечором, що мені аж хреново спалося. Позвонив, сказав, що у вас там знову порив, там треба каплю купляти вже, поливати поля і все таке. Дякую тобі дуже за інформацію за таку. Так, оце ж ми йдемо по сліду, вже 100 метрів від джерела. Ну, вимило знатно, не знаю, це, блін, яма тепер отут буде. Ось, дивіться, навіть з поворотиками отакими є діло. Як бачите, зверху земля така замулена-підмулена, це ж по ходу спочатку бігло, на рівні з ґрунтом, а потім вже ось почало промивати
такі рівчаки. Ось цікавинка, яка вода якби йде прямо по рівчаку. Але тут така загорожа, якби не ясно, що або пропуск в рихлені був, або ну не знаю, що тут лежить. Не змогла вода змити його, прийшлось її обходити. Де б це ще греблю построїв? Як не тут ось видно, що земля, коли була волога ж, морозу не було, видать, тече вона тут уже не малий проміжок часу і не можна здовбати вершок. А ось накидать, ну щоб ви розуміли, скільки води тут, я ж кажу, тут уже витекло її казна скільки в кубах. Просто неймовірна кількість. Це вже метрів 200-250 від джерела. Вже скоро буде кінець. Рихлення там, де не текла вода, ще м'якеньке. А де текла, ось дивіться, заморозки вже є. Якби мороза сьогодні, по-моєму, мінус 5 було. Ось дивіться, бачите, гілочка обмерша. Майже водоспад. Ручної роботи. Ось бачите, тут замулено було, водичка бігла по ліву і по праву сторону від джерела метра на 4. Ну а потім, ось бачите, таке получилося. Те, що нам нахер не потрібне, по суті. Ну, хто нас питає, як то кажуть, хто нас питає. Це вже скоро до кінця. Підходимо, де ми дорогу відновлювали, хто пам'ятає. І зараз подивимося вже тут в кінці. Вимикатися зараз не буду. Що тут у нас робиться в кінці. Ну, одне добре, що поки що, поки вода біжить, дорогу ніхто нову не натопче, бо тут нереально переїхати. По-перше, отут же щось ось яма, навіть якщо брати вище, якщо на автомобілі хтось умудриться вище взяти, тут яма півметрова, сразу парніша вскочить і його потім без трактора ніяк не витягнеш звідсіля. А тут же ж виходить муляка. Ось дивіться, скільки нанесло. Скільки нанесло мулу зверху землі ось. Так, тут ще міцно тримається. Ну, земля, да, земля промерзла, 5 градусів, то можна і ближче підійти. Ось все, замулено. Ну, по полю ще ніхто не їздив. І по дорогі хтось один ось щось тут намагався. Ну, таке, на силу проїхали. Бо тут же ж вода ось несеться, якби і ґрунт не замерзший. Спускатися вже, що тут якось. Отаке діло у нас на полі. Ну, звісно, вони там зверху закидають казна як, намісять, наліплять. Я маю на увазі оту яму. Ну, тече там дебеляче. Ну, реально, якщо на такий об'єм ґрунту, скільки всього, частина там входить в землю, впитується, а ще ось скільки залишається, тут реально журчить он вода, водоспад. Там он ГРП нижче стоїть, ГРП під землю піде з такою водою, яка спускається туди вниз. Ну, зараз трошки на цю сторону перейду. Ну, ні, тут вона, да, шукала собі шляхи. Текла спочатку, бачите, сюди, потім туди. А потім вже напряму найкоротший шлях. Так і живем. Так і живем. Цікаві ваші думки. У кого такі самі ситуації, можливо, є? Дуже цікаво почути ваші варіанти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал по сувенірній продукції, перший закріплений коментар і перше посилання на групу у Facebook. До побачення!